пояснювати, доводити, конфліктувати чи не розуміти. Лише взаємопорозуміння є ключем до успіху. Що зараз? Немає положення поза грою. М'яч у воротах. 2-0. Андрій Ярмоленко. Ну як вони сьогодні це роблять? Ну фактично не рухаються. Щойно в атаку пішли. Удар і гол. 2-0. Там дещо зупинилися гравці збірної Норвегії, говорячи про те, що не було, що був офсайд, але в момент передачі якраз офсайду і не було. Давайте ще раз подивимось. Нам показують, хто там найактивніше руками махав, це Йон Арне Ріса. Він якраз усю команду зараз і поховав. І знову ж таки відзначимо, як Зозуля здорово віддав під удар Ярмоленку, і той прицільним пострілом обігнав м'яч у сітку воріт. 2-0 на 41-й хвилині, рахунок стає 2-0 на користь збірної України, і настрій у нас значно підвищився.